Сполучені Штати розглядають можливість посилення вторинних санкцій для європейських банків, які продовжують працювати і вести свій бізнес на Росії. Про це заявила міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен у своєму інтерв'ю для Reuters. І каже, ми розглядаємо можливість посилення наших санкцій проти банків, які ведуть бізнес на Росії. Виступаючи також в кулуарах зустрічі фінансових лідерів країн Великої Сімки в Італії, Єлен заявила, що санкції, пов'язані із діяльністю банків у Росії, будуть запроваджені лише тоді, коли для цього будуть підстави. Вона зауважила, що робота на Росії створює дуже великий ризик. Відповідаючи на запитання щодо можливого виходу з Росії австрійського Raiffeisenbank International та італійського банку UniCredit, міністерка висловила сподівання, що їхня поведінка буде дуже обережною. Хоча вторинні санкції обходили співпрацю європейських банків із Росією, Єлен висловила занепокоєння тим, що країні-агресору вдається знаходити шляхи до придбання товарів, необхідних для нарощування військового виробництва завдяки транзакціям через Китай, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччину і ще низку країн використовує Росія для того, аби шукати обхідні шляхи в будь-яких санкціях. Це що стосується країн, а є ще компанії-прокладки так звані, які створюються, чи компанії-одноденки їх називають. Загалом їх створюють на короткий проміжок часу для того, щоб здійснити фінансову транзакцію, купити певний товар, до прикладу, з європейської держави і потім передати його через треті країни, там умовний Казахстан, чи Вірменію, передати це все на Росію, де потім росіяни товари подвійного призначення розбирають, збирають в озброєння і потім використовують на території нашої країни. Єдине, що помінялося, росіяни напряму зараз не можуть купувати певні запчастини, їм доводиться це робити через треті країни. Так, можливо, трохи дорожче, але ця можливість у них є. І єдина офіційна, правильна і можлива санкція, а що головне дієва, це наші сили оборони, які знищують все те, що росіяни привозять на нашу землю. Чи це техніка, чи це жива сила і так далі, значення немає. Головне, що воно прибуло на нашу країну і було знищене нашими силами оборони. Тим часом The New York Times пише, що представники розвідки Сполучених Штатів і союзників відзначають збільшення кількості російських диверсійних операцій загалом у Європі, спрямованих на підрив постачання військової допомоги для України. Як пишуть журналісти, представники розвідки із США відстежують збільшення кількості диверсійних операцій низького рівня у Європі, які, на їхню думку, є частиною російської кампанії з підриву зусиль для військової підтримки України. Серед таких операцій журналісти наводять, зокрема, підпали складу в Англії, йдеться про склад лакофарбового заводу в Польщі, житлових будинків в Латвії, а також магазину Ікея у Литві. Крім цього, повідомляють і про арешт російських агентів за звинуваченнями у підготовці нападів на американські військові бази. Це відбулося не так давно, до речі, у багатьох європейських країнах. І, як пишуть журналісти, хоча ці дії можуть здатися випадковими, американські та європейські посадовці, які відповідають за безпекові питання, зазначають, що вони є частиною узгоджених зусиль Росії, спрямованих на те, щоб уповільнити передачу озброєння Києву і створити видимість зростання опозиції до підтримки України. За словами посадовців, цією кампанією керує хто? Військова розвідка Росії, як неочікувано. За даними New York Times, ці події поки що не підірвали цих зусиль, не підірвали потік зброї до України, і багато цілей не мають взагалі відношення до війни. Але деякі представники силових структур кажуть, що Росія намагається посіяти страх і змусити європейські країни посилити безпеку по усьому ланцюгу постачання озброєння. А це, своєю чергою, збільшує витрати і сповільняє темпи поставок цього озброєння уже безпосередньо до України. Американські і європейські посадовці заявили, що Росія діє дещо обережно зі своїми диверсіями. Вона хоче привернути увагу до загадкових пожеж, але не настільки, щоб її безпосередньо звинувачували у цих діях. Однією із характерних рис російської диверсійної кампанії є використання завербованих місцевих мешканців європейських країн. Американські і європейські посадовці кажуть про те, що це робиться і частково для того, щоб ускладнити виявлення атаки, створити враження, що вони є результатом внутрішньої опозиції до підтримки України, а не нібито це росіяни втручаються для того, щоб всі на світі знали, що саме таким способом росіяни намагаються впливати. Частково росіянам насправді вдається цього досягати, тому що ми доволі часто говоримо про те, що є в деяких країнах така внутрішня опозиція серед певних політиків, серед певних суспільних груп. Ми не говоримо за окремі народи в їхній більшості, але
такі дії є. І як бачимо, в цьому є і величезна заслуга Росії, яка посилено працює в цьому напрямку.